Чотири закарпатські громади виграли гранти від Асоціації «Єврорегіон Карпати-Україна». У Центрі підтримки підприємництва Закарпаття відбулося підписання угод із переможцями конкурсу ініціатив місцевих карпатських громад. Йдеться про Колочаву, Сваляву, Перечинщину та Ужгород. Загалом зі 142 заявок, що надійшли до участі у конкурсі, до переліку переможців увійшли 35 проєктів із Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей у трьох пріоритетах – збереження природної спадщини, популяризація історико-культурної спадщини та туризм. В рамках трьох пріоритетів, дуже важливих для Закарпатської області і Карпат, зокрема, подалися на понад 30 заявок, які боролися між собою і за оцінками експертів отримали свої конкурсні бали та отримали право реалізовуватися до кінця 2019 року. Лише другий рік ми працюємо в форматі програми підтримки ініціатив карпатських громад, але ми маємо настільки значну динаміку не тільки кількісну, але й якісну. Намагаємося застосовувати такі засади, які працюють в Європейському Союзі. Для нас дуже важливо в асоціації «Єврорегіон Карпати-Україна», аби Карпати були у фокусі. У фокусі політики європейської, у фокусі політики національної і регіональної. І те, про що програма підтримки ініціатив карпатських громад, це про спроможність чотирьох областей домовитися і говорити одною мовою про Карпати. Проект «Латориця – особлива зона уваги нашої громади за чисте довкілля» буде реалізовуватися Свалявською районною радою. Загальний бюджет – понад 497 тисяч гривень. Мета було створення ефективного системи збереження якості питної води через підвищення надійної та ефективності роботи очисних споруд та мінімізація впливу довкілля у стоків у річку Латориця в межах міста Сваляви Закарпатської області. Заходами проєкту передбачається придбання обладнання для очистки стоків перед викидом у річку Латориця. Проєкт «Тур Єремітівської сільської ради. Розвиток і поширення культури і традицій Турянщини через відновлення старовинних музичних інструментів» спрямовуватиметься на промоцію фольклору та народного одягу краю. Вартість проєкту – понад 107 тисяч гривень. Ми хочемо цим проєктом допомогти колективу закупити нові інструменти – це бали-сутілки, пошити їм нові костюми, то це буде хорошим таким поштовхом для того, щоб дійсно відновити старовинні ті інструменти, які раніше на Турянщині були завжди популярні, а зараз вони чомусь стали, скажімо, дуже забутими. Обласний центр Закарпаття став одним із переможців конкурсу із проєктом «Збереження та промоція паркових зон Ужгорода». Сума гранту – 247 тисяч гривень. Реалізовуватимуть його за співфінансування міської ради, яке складе 69 тисяч гривень. У тому числі проєкт передбачає привернення уваги до Боздеського парку, який є найбільшою відпочинковою зоною у місті. Боздорський парк як власне і гостем нашого міста. І нам хотілося ще раз привернути увагу до цього місця. Ми хочемо його зробити більш доступним для містян та гостей нашого міста. Ми плануємо продовжити один із автобусних маршрутів, облаштувати автобусну зупинку біля парку і разом з тим привернути більше уваги до нього. Молодь зацікавити тим, що ми повністю оновимо дві алеї і окрім заміни зелених насаджень, облаштуємо зручними лавицями, смітниками і встановимо те, що, мабуть, на сьогодні для молоді найбільш потрібно – безкоштовний Wi-Fi зв'язок. Колочава туристична – проєкт загальною вартістю 360 тисяч гривень. Основна його мета – покращення туристичної привабливості та промоція території. Заходи, які це закупка виставкового обладнання, щоб виступати на фестивалях, показувати туристам, яка є Колочава. Ось це створення веб-сайту на трьох мовах – українська, англійська і чеська. Закупка інформаційної доски, яка буде напряму з сайтом працювати. Закупка знаків туристичних – це до, щоб показувати до різних музеїв, куди, як. Тож перші в області карпатські ініціативи в дії. Наразі підписані угоди про отримання коштів від Асоціації «Єврорегіон Карпати-Україна». Проекти мають бути реалізовані до кінця 2019-го.